Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Запрошую вас до малювання зі мною. Переходьте на канал і будемо разом малювати ось цю прекрасну квіточку. Вона така вишукана, красива, її дуже приємно малювати. Ставте лайки, подобайки, коментуйте, будемо з вами спілкуватися. Скоро Новий рік, бажаю всім здоров'я, миру, перемоги Україні. Слава ЗСУ, слава Україні! З вами Тетяна, пока-пока!